Тернополянка Наталія Хміль волонтерить від початку війни. Жінка координує роботу гуманітарного штабу Тернопільського осередку «Пласту». У «Пласті» вона понад 20 років. Розповідає, допомогу для бійців на передову та для людей, які живуть в прифронтових зонах, передають майже щодня. Сьогодні відправляють гуманітарний вантаж для польового госпіталю. Передаємо нітрилові рукавиці одноразові, одяг для поранених, тому що поранених їх зрізають одяг, не мають в чому одягати їх і перетранспортовувати в інші лікарні, тому там проблема в тому, і величезний генератор. Частково ця волонтерка поїде ще під Бахмут, де найважча точка. До місця призначення гуманітарний вантаж відвезе волонтер з Дніпропетровщини Михайло Мурашкін. В Тернополі ми втретє. Раніше ми забирали тут сонячні панелі, бо їх можна використовувати посеред поля, вони тихі і дають можливість підживити техніку і медичне обладнання, буквально там, де можна використовувати генератори. Щоб знати, яка допомога потрібна людям на передовій, Наталія постійно на зв'язку з волонтерами на прифронтових територіях. Уточнимо з тобою по списку. Їжу забираєте, рукавиці, медицину, перев'язка, а ще що будеш забирати? Аптечки підготувати тобі, засоби гігієни. Сьогодні ще я чекаю машину з Миколаївської області, з Миколаєва. Є така організація, називається «Сталеві мурахи». Вони зараз працюють по Херсонському напрямку, відправляють туди допомогу на військових, на фронт, ну і плюс на місцеве населення, тому що вони дуже довго стояли під окупацією, і там насправді дуже важка ситуація. Наталія працює лікарем бригади швидкої медичної допомоги. Каже, звістка про повномасштабне вторгнення застала її під час зміни. Розповідає, з перших днів війни хотіла рятувати людей на передовій. Однак через проблеми зі здоров'ям змушена була залишитися у Тернополі. У мене травма серйозна з коліном була, мене прооперували. Я розуміла, що можу бути як тягарем комусь і не зможу надавати кваліфіковану медичну допомогу, тому що умови можуть бути дуже різними, можливо, треба до когось витягувати, виносити, а я не зможу цього робити. Тому я вирішила все-таки, що тут я буду потрібніше. Щоб забезпечувати потреби військовослужбовців та людей, які лишаються жити у зоні бойових дій, Наталія налагодила зв'язки з благодійниками не лише в Україні, а й за кордоном. На початку ми, звичайно, організовували і збирали тут в Тернополі, в місцевого населення, друзі, знайомі, родичі. Але в левову частину цієї допомоги все-таки отримуємо за кордону. І основним моїм донатом зараз на даний момент це є волонтерський хаб міста Стокгольму. Як тільки почалася війна, це вони перші відгукнулися на наш запит і почали відправляти нам допомогу. У волонтерстві Наталію підтримує її чоловік Степан. Він служить у місцевій теробороні. У вільний від роботи час допомагає дружині. Розповідає, зустрів її у Пласті 13 років тому. Це було декілька спільних таборів літом, і я подивився, як вона працює з дітьми. Ну, то була фантастика, знаєте. Думаю, раз вона з чужими так дітьми, то, мабуть, і з нашими буде добре. От, і так ми познайомилися. І вже якось, вже ось стільки часу разом. Маємо двоє дітей, також пластують. Нещодавно Наталія Хміль отримала державну нагороду «Золоте серце». В цій нагороді частинка кожного серця, хто долучається до нашої волонтерської роботи. І волонтерського хабу Стокгольму, і пластунів, які мені допомагають, і всіх інших колегів, друзів, знайомих, родичів, які до цього долучилися. Це не тільки моя заслуга, а всіх їх разом. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Суспільне новини, Тернопіль.